Всім добрий день. Січень місяць на вулиці, зима, але бачите, от така погода у нас. Снігу як не було, так і немає. Вирішив я трошки проїхатись своїм шифенгом, вивезти мусор. Не заводив хлопці місяць десь його. Стояв він в мене під навісі, майже на вулиці стояв. Акумулятора не знімав, акумулятор був на ньому. Завівся з полуоборота. Включив масло, заводжу. Не в нагрузку нічого, з полуоборота, з декомпресором. Заливаю я хлопців в систему охолодження воду. Обичну воду, з криниці, з крана. Я не лью дистильовану, я не лью то солу. Зразу його купив, повністю відкрив оцю кришку верхню. Пластмасова, яка тут була. Той бачок весь вимив, він був весь ржавий. Бачок весь вимив, радіатора промив, систему охолодження всю промив, залив чисту воду. І ціле літо, цілу осінь я їздив на воді. Так же само зимою, щоб не десь мені не шукати ту воду дистильовану, чи не бігати до річки. Я обичну воду заливаю і все. Приїхав, злив. І все нормально, і нормально він працює. От таким хлопці, прицепчиком вивожу, якщо можна його так назвати, такий віз, кінний віз був. Зварив я такого дишля до нього. Отут два пальчики, пальчики виймаються, перемичка, такий гачок тут. От крюк, він крутиться. Случай на той, якщо, не дай Бог, перекидається даний віз, то щоб трактора мені не перекинуло. От. Це плаваючого типу. Така пружина стоїть. От таке. Будемо пробувати їхати. Тут у нас, хлопці, ями. Включаючи зверху понижену, маленьку рухи. П'ятою повишеною.
бачите, хлопці, давлення 0,4-0,5 мегапаскаля. Амперметр. Працює. Температура ще не піднялась, так як холодно на вулиці. Отаке. Так. У мене все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Гарного дня вам. До побачення.